Від німецьких пошуковців надійшла інформація, що в місті Слав'янськ Донецької області на рубежі 1942-43 років було облаштовано німецьке кладовище. Місцеві старожили підтвердили цю інформацію. Могили в два ряда були, в частності, в основному, як говорять місцеві жителі, це офіцерський командний состав германської армії. Перше поховання на кладовищі було здійснено наприкінці 42-го року, а останнє – влітку 43-го. Загалом на ньому поховано більше 100 бійців Вермахту. После того, как заняли советские войска данную территорию, эти могилы начали раскапываться. Местные жители начали раскапывать, вытягивать гробы, вытаскивать, снимать обувь солдат. А людям не в чем было ходить, обуви не было, все практически ходили босиком. А у немецких солдат были хорошие ботинки, сапоги, как бы, и все остальное. Німці з притаманною їм любов'ю до порядку здебільшого ретельно документували поховання своїх земляків. Вони надали нашим пошуковцям детальний план і цього поховання, яке виявилося майже в центрі міста, на території Слав'янського курорту. Відправною точкою мав стати фонтан, від якого залишився на сьогодні лише слід в пам'яті старожилів. По фотографіям старого славкурорта Слав'янська ми определили, що от тут написано, що 25 метрів від центру фонтана до перших захоронень, які були. І от методом проб ми наткнулись на німецьке захоронення. Немало часу пішло на розвідку, поки пошуковці натрапили на поховання. Глибина його ускладнювала пошуки, а товсте коріння дерев ускладнювало роботу. Да, похоже на жетон. Ага. Кожелі, ага. Тряпочки. Ну, ні, світер, на світері зверху. За всіма ознаками поховані загинули під час бою. Залишки обмундирування доводили цей факт, і супутні речі також. От хоча б цей свисток. Видавався младшому командному составу. Це старшому солдату для подавання команд. Слав'янськ тоді знаходився на рубежі північних воріт Донбасу. З 41-го року тут велися криваві бої за володіння цим стратегічно важливим населеним пунктом та районом навколо. Полеглих була величезна кількість з обох боків. Війна притягує війну, і ошибки притягують ошибки. Кроме Второї мірової війни, наш отряд входить в Союз народної пам'ять, місії «Чорний тюльпан». Ми працюємо вже на лінії соприкосновення, вже піднімаємо вже цю війну. Вікторія Сімкіна, Костянтин Цологуб, програма «Місто».